Несправедливість вироку на звардійця Віталія Марківа обговорювали в Ватикані під час візиту президента України. Також у італійському парламенті продемонстрували фільм про справу нашого військовослужбовця, невиправдано засудженого у місті Павія на 24 роки. Захист Марківа готується до апеляції. Коли планується її розгляд? Про деталі цієї резонансної справи далі в нашому сюжеті. Надія замайоріла. Перспектива повернення з італійської в'язниці несправедливо засудженого українського нацгвардійця, старшого сержанта Віталія Марківа, нарешті з'явилася після візиту до Риму президента Зеленського. Він зустрічався і довго розмовляв із президентом Італії Серджо Маттарелою, із прем'єр-міністром Джузеппе Конте, із папою Римським Франциском. Під час усіх цих важливих перемовин глава держави детально пояснював, чому Україна вважає несправедливим засудження до тривалого терміну ув'язнення нашого гвардійця за нібито причетність до загибелі італійського фотожурналіста. Він висвітлював бойові дії у захопленому російськими терористами Слов'янську. Я йому показав в деталях. Я все розумію, що прем'єр-міністр не може впливати на італійський суд, але я показав йому детально, що там відбулось, на якої відстані він був від вбивства журналістів. Як відомо, старшого сержанта Нацгвардії Віталія Марківа, який має окрім українського ще й італійське громадянство, затримала поліція влітку 2017 року у Болонії під час візиту до матері. Ми дуже раді за цей візит, бо це для Віталія дуже є важливо, що Україна і пан президент і вся свій Верховна Рада, все Україна. Ми сказали, що ми допоможемо, ви головне, будь ласка, не плачте. Ні, Віталій з такою підтримкою, він вірить, що все буде закінчитися на добре. Влітку минулоріч суд міста Павія засудив Марківа до 24 років за нібито причетність до загибелі 24 травня 2014 року у Слов'янську італійського фоторепортера Андреа Рокелі. Разом із ним загинув його перекладач, громадянин Росії Андрій Миронов. Вони у розпал бойових дій потрапили під найімовірніше мінометний вогонь у районі залізничного переїзду біля керамічної фабрики Слов'янська. Саме там були вогневі позиції проросійських бойовиків, які під прикриттям залізничних вогонів обстрілювали українські сили антитерористичної операції на горі Карачун. Тепер усі деталі того кривавого дня відновлює італійсько-українська команда журналістів, авторів документального фільму «The Wrong Place». Не в тому місці, не в той час. Його епізоди було продемонстровано в італійському парламенті, а потім ще й в офісі партії «Італійські радикали», яка взялася допомогти встановити істину в історії Рокелі Марківа. Ми хочемо дізнатися правду. Хочемо знати, якими були останні дні наших колег-журналістів. Для цього ми їх реконструювали. Провели інтерв'ю з журналістами, які теж були у ті дні у Слов'янську та знали загиблих. Ми знайшли важливих свідків подій, які не були опитані італійським слідством. Зокрема, таксиста, котрий віз у той день Рокелі та Міронова. А також хлопця, фото якого зробив Рокелі перед смертю. Якщо їх змогли знайти ми, то це було можливим для слідства. Цього тижня у в'язниці під Міланом з Віталієм Марківим за дорученням міністра внутрішніх справ Авакова зустрівся його заступник Антон Геращенко разом із нашими дипломатами. За підтримки МВС, захист засудженого гвардійця готується до апеляційного розгляду його справи. Він відбудеться навесні цього року. Частково російським пропагандистам та російським спецслужбам вдалося зробити так, щоб Віталій Марків в першій інстанції отримав несправедливий, неправосудний вирок. Ми робимо все разом з вами для того, щоб він отримав справедливий вирок апеляційного суду. Справедливий – це означає зняття обвинувачень повністю. І Андрея Ракелі, і Андрій Міронов, вони були не вбитими, а вони загинули під час агресії, яку розв'язав Володимир Путін проти України, а в її особі проти всього цивілізованого світу. Андрея Ракелі та Андрій Міронов є жертвою Володимира Путіна. Прима ді презентаре іль віце міністро. Ми були вчора у Віталія. Він сильний духом, продовжує бороти за справедливість і дякує всім, хто його підтримує. Нам потрібно лише одне – справедливість. Думаю, що спільними зусиллями ми доб'ємося чесного розгляду справи в апеляції. Віталій Марків написав і передав з в'язниці життєствердне та оптимістичне коротке послання. Дорогі українці, хочу висловити величезну подяку за вашу підтримку. Я обов'язково вистою, і ми переможемо. Слава Україні!